Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім, хто налаштований на Суспільне, наші вітання. Це проєкт «Радіо День» та програма «Між нами». Вітаємо, друзі. Олександр Пашненко, Юлія Коробець сьогодні з вами в студії. Нагадаємо, ввечері починаємо виїзні студії і столоки. Ну, а сьогодні будемо говорити саме про цей захід трішечки згодом. Друзі, долучайтесь до нашої компанії, налаштовуйтесь на хвилі Українського радіо Запоріжжя, на телеканал «Суспільне Запоріжжя» або до нашого ютуб-каналу. Запрошую, знайшовши його як ютуб «Суспільне Запоріжжя». З 13 до 23 серпня 2020 року в Запоріжжі відбудеться літературно-мистецький фестиваль «Толока». Це інтелектуальна подія, що об'єднає навколо себе всіх поціновувачів української книги та української думки, кращих представників видавничого бізнесу, літературного істеблішменту та велику кількість читачів, йдеться на офіційному сайті фестивалю. Що чекає на учасників «Толоки», як працюватиме маркетплейс на заході, про це та інше просто зараз у програмі. Тож, сьогодні ми будемо представляти наших гостей. У студії членкиня оргкомітету Олеся Лапікова. Добрий день. Доброго дня. Ну, а також представниця історико-урбаністичного майданчику Наталія Лобач. Вітаємо. Перш ніж говорити із нашими гостями, послухаємо коментар піар-менеджерки літературно-мистецького фестивалю «Толока-2020» Вікторії Петрової про те, що очікувати на цьогорічному заході. Проєкт реалізується за підтримки агентства США з міжнародного розвитку USAID за програмою UCBI. А у нас буде 6 локацій. Вони майже усі будуть в центрі міста. Це площа і проспект Маяковського, це каскад фонтанів Райдуга, це обласний центр молоді Запорізький з кінопоказами і платформа «Дві башти», там буде вистава. І також ми залучаємо на 2 дні фестивалю площу театральну для формування бібліотечного такого собі майданчику, де будемо говорити про реформу бібліотек. Локус тема «Толоки» – інший погляд, погляд іншого. Дуже хотілося проговорити зміни і в нас, і в команді «Толоки», і в наших поглядах на мистецтво, і на заходи, які ми робимо, як ми працюємо. І дуже хотілося проговорити зміни, які сталися через карантин, через кризу. І, власне, починали ми з думки про те, що дуже хочеться зробити якусь таку фокус-тему, яка би дозволяла поговорити про локальну культуру, про локальні досвіди, про досвіди кожної окремої людини, про її історичні, там, про пам'ять, про спогади і про значення цього культурного наративу, який формується навколо однієї маленької людини, одного маленького села, одного міста, як це все впливає на загальну історію, на загальну культуру країни і навіть світу, в принципі. Тож, це був коментар піар-менеджерки літературно-мистецького фестивалю «Толока-2020» Вікторії Петрової про те, чого, власне, очікувати від цьогорічного заходу. У нас в гостях, друзі, нагадаємо, Олеся Лапікова та Наталія Лобач, представниці цього фестивалю. Шановні пані, тож, що чекає на учасників, ну і, власне, чого очікувати гостям заходу? Ну, я думаю, що кожна гостя, які прийдуть на фестиваль, зможе знайти до душі собі локацію, тому що дійсно фестиваль цього року дуже сильно виростає. У нас буде багато різних цікавих майданчиків, цікавих локацій. Це і звичний книжковий ярмарок, на який можуть прийти будь-які люди, подивитися, придивитися собі книжечку для читання. Це будуть презентаційні майданчики, звісно, потужний дитячий майданчик, який працюватиме на площі Маяковського по вихідних. Це мала музична сцена, яка буде встановлена на проспекті Маяковського і щодня буде збирати поціновувачів музики. І, звісно, це велика музична сцена, яка так само чекатиме гостей на вихідних. Крім того, буде працювати історико-урбаністичний майданчик, але про нього більше розкажуть моя колега. Так, я поки що хотів вас запитати, чому збільшилася чисельність локацій? Не як у 2018-му, Козак Палац і все.
Ну, це пов'язано в першу чергу з тим, що ми проводимо фестиваль влітку. В умовах пандемії коронавірусу ми маємо забезпечити всі умови для того, щоб всі наші гості почувалися безпечно і дійсно були у безпеці від цієї загрози. Тому ми відмовилися від критого приміщення. Це буде фестиваль під відкритим небом. Це дозволить нам провести це більш яскраво, більш потужно і, звісно, більш відповідно літньому формату, тому що літо хочеться бути максимально на вулиці, і погода нам все дозволяє. Чи зручно буде відвідувачам ось з однієї локації переходити на іншу, якщо ось цікаві теми, а вони будуть відбуватися в один час? Чи події будуть відбуватися в різний час? Як завжди, у нас багато подій буде проходити водночас, тому людям доведеться обирати події собі до смаку. Але, тим не менш, враховуючи, скільки їх буде багато, більше 200 подій протягом всього фестивалю, я думаю, що кожен відвідувач, кожна відвідувачка зможе знайти те, що їх цікавить найбільше, і знайти цю локацію. Все, в принципі, буде зручно для гостей, тому що всі локації, вони, ну, переважна більшість локацій буде розташована вздовж проспекту Маяковського. Тобто все це більш-менш поруч, тому людям буде зручно переходити з однієї локації на іншу, і це не буде займати багато часу. Ось хотілося поговорити, що ж очікувати, на яких локаціях. Ну, давайте вже тоді, пані Наталю, вам будемо давати слово. Історико-урбаністичний майданчик, що там очікуємо і кого очікуємо? Так, це, чесно кажучи, трохи в такому в ажіотажі з приводу того, що буде, тому що дуже-дуже така амбітна програма. Я хочу сказати, що я є координаторкою проєкту «Яка твоя історія?» І це проєкт, який об'єднує там на засаді спільної історії, де люди приносять свої фотокартки, і ми їх об'єднуємо з такими архівними, робимо великі стенди. І, власне, ми з нашими колегами з Толоки вирішили об'єднати зусилля, і на цій локації буде такий спільний майданчик, де ми, окрім того, що поставимо ці прекрасні виставочні фотографії Запоріжжя і запоріжців, і запоріжанок, починаючи там з кінця 19 століття, це дуже-дуже цікаво. І ми цим самим зробимо ще такий певний периметр, де всередині будуть лекції і події, які вже починаються. І це такі, як на мене, абсолютно топові якісь люди, які дуже цікаві і з точки зору міста, тобто урбаністичного такого напряму, і з точки зору історії. У нас буде Вахтанг Кіпіані. Це, як на мене, абсолютно зірка, якого мало хто не знає в Україні, який буде розповідати про всі про останні перипетії, скажімо, з його книжкою, з такою, яка призвела такий фурор. Це буде 15-го. У нас буде історикиня Оксана Кісь 14-го серпня о 17-й, і це найпотужніша така досліджувачка жіночої історії. Вона буде розказувати про жінок українок в ГУЛАГу, і це така дуже непроста, але дуже важлива, я думаю, що для нас всіх книжка і дуже цікава лекторка, окрім іншого. У нас буде багато історій саме Запоріжжя, там починаючи, власне, від сьогодні, там з 13-го і до 23-го. Це історія міста 19-го, 18-го, 20-го століття. Будуть багато істориків того ж самого там Павло Кравчук, який буде розповідати про соцмісто. І буде Лінніков, буде багато людей з краєзнавчого музею. Думаю, що це слідкуйте там за програмою, це все буде. І гості буде з Києва також будуть Брехуненко. Будуть гості з Києва, будуть Брехуненко, буде у нас Берковський, який є головою архіву фонофото, відео, документів, який привезе фільми про Запоріжжя. Такі кадри, які до того ще не бачили. Це абсолютно така унікальна, ексклюзивна штука у нас буде. Окрім того, урбаністичний майданчик – це саме це, що от зараз відбувається. У нас від 15-го, з 15-го числа у нас буде саме про місто. Буде спочатку Катерина Кублицька, це архітекторка і реставраторка, яка дуже багато і брала участі в проєкті «Баухаус Запоріжжя», коли почалися оці перетворення, почалися зміни в соцмісті, почалися ці зміни вносити в такий, скажімо, державний якийсь спосіб, аби
аби дійсно зберігалося наше соцмісто. Вона буде розповідати, як зберігати, як дивитися, як бути таким свідомим громадянином, можна так сказати, як спостерігати за тим, що відбувається, і як допомагати це зберегти. Буде ще фільм про це все. Буде Аліна Мегідюк, яка розповість про подібний до нашого досвід нашого побратима Берхаузена і ще Дуйсбурга, ще декількох міст, де так само була індустріальна історія, яка закінчилася, і треба було щось з містом робити. Ось 16 числа у нас буде Катерина Русецька, це організаторка фестиваля «Конструкція», яка проходить в Дніпрі, і яка дуже багато робить саме таких перетворень громадських в місті. Буде її розповідь, і буде її така дискусія, знову ж таки, з нашими представниками і від департаменту культури і туризму, з архітекторами, і це буде там от з 16-ї там до 20-ї. І ще 23-го буде дуже така модна урбаністка з Києва, яка займається, знову ж таки, перетворенням, але вже в Києві, і вона стипендіатка фулбрайтівської програми, і буде розповідати, як бути в місті і як відчувати це місто таким чином, аби тобі було цікаво, да? І при цьому ти відчував або відчувала такі перетворення, які впроваджуються в місті. Окрім історико-урбаністичного майданчику, ще на Маяковського, як вже Олеся, ви зазначала, там можна буде придбати чи ні книжки? А, звісно, там буде стояти книжковий ярмарок, можна буде придбати будь-яку книжку, яка сподобається гостям. Тому що видавництво не долучається і в якості стендових учасників, тобто буде стояти намети, і можна буде приходити, дивитися, переглядати, знайомитися з новинками, масати їх ручками, як в старі добрі часи, ну і визначатися з своїм вибором. Які видавництва будуть представлені цьогоріч? Ну, насправді, до нас їде велика кількість видавництв. Понад 35 стендових учасників планується в нас на проспекті Маяковського. Важливо слідкувати за тим, в які дати гость буде приходити, тому що видавництва їдуть в різні дати. Тому, якщо хтось прийде в перші вихідні і прийде в другі вихідні, то це буде два різні книжкові ярмарки, і можна буде познайомитися з продукцією різних учасників. В нас буде багато потужних видавництв і багато видавництв нових, які тільки починають свою історію, скажімо так. Але я зразу можу сказати, що це видавництво абсолютно різного направлення. Це і історичні книжки, це і звичайний нонфікшн, це і фантастика, і багато дитячих видань. Тобто, в принципі, асортимент буде дуже широкий. І я думаю, що, знов-таки, покриє інтереси всіх відвідувачів. Іван запитує, чи не заважатиме захід руху транспорту? Ні, захід абсолютно не буде заважати руху транспорту, тому що ми будемо стояти на пішохідній зоні проспекту Маяковського, тобто машини можуть їздити, як їм зручно. Ігор теж цікавиться, щодо історії планується захід про, власне, виникнення і створення Олександрівська, зокрема, дату заснування. Чи не боїтеся провокацій якихось або, наприклад, якихось сутичок? Чи готові до цього? О, я думаю, що якщо дискусія є, то вона має бути, да, має якось розгортатися, і я в цьому сенсі спокійно за наших доповідачів, що вони свою позицію скажуть. Да? І я думаю, що запрошення до дискусії – це завжди окти, це завжди про розвиток, і тим більш історія буде не тільки в цьому сенсі, не тільки з боку Запоріжжя, да? Будуть ще й спеціалісти там з інших міст, там з Києва і з Львова, і тому можна взагалі розширити цю дискусію, і якби брати участь в цьому сенсі. А, власне, передбачається якась охорона? Там, наскільки я знаю, да. Так, звісно, буде охорона, яка буде забезпечувати безпеку відвідувачів та учасників фестивалю, тобто за це можна бути абсолютно спокійним, незважаючи на те, що дійсно є багато, скажімо так, важливих подій, які можуть мати, відвідувачів з контроверсійними думками, тим не менш, ми абсолютно спокійні за безпеку на заході. Я думаю, що навпаки, гості дискусії привертають увагу, збирають однодумців, збирають людей, які готові до діалогу. Я впевнена, що все пройде максимально добре та конструктивно. Окрім збільшення, не про дискусії, так. Окрім збільшення локацій, ще родзинкою Толоки 2020 є? Є маркетплейс.
Уже, наскільки ми знаємо, він діє у Фейсбуці. Як це відбувається? Але спочатку ми послухаємо коментар піар-менеджерки Толоки Вікторії Петрової, власне, про ідею. Ну, а ви потім кілька слів скажете, як відбувається процес. Одна з наших цілей була якби підтримати український бізнес, українську культуру, український бізнес, видавничий бізнес, я маю на увазі, хоча, звісно, що будь-якому була потрібна і зараз потрібна підтримка. І ми якось думали, як це найпростішим шляхом зробити, найцікавішим і таким форматом, який буде подобатися людям. І ми бачили якби кейс галереї «Сіль-Соль», які на початок карантину запустили такий собі маркетплейс картин українських художників в своєму Фейсбуці. І це справді спрацювало. І ми так думаємо, це реально, це для української культури дуже класний кейс. І тому ми подумали, як це можна зробити з книжками. Ми придумали добірки, ми придумали рубрикації і почали це втілювати. І потім ми зосередились на Фейсбуці, тому що тут найбільше спілкування, тим більше, що під час карантину він взагалі не затихав. Придумали зробити так, щоб це як риночок такий був, щоб там можна було побачити все і щоб не було якоїсь конкуренції такої, що тому ми відмовились від рубрикації за видавництвом. Ми спочатку думали зробити кілька рубрик, потім ми вирішили зробити за тематиками, саме по темах, які цікавлять людей, щоб вони не зосереджувались на тому, яке це видавництво, який автор, для того, щоб, можливо, більше побачили різноманіття української літератури і перекладної, роботи українських видавців. Вирішили також зробити маркетплейс на 2 тижні тривалішим за Толоку, тобто він запустився 5 серпня, і він закриється десь, мабуть, 30-31 серпня. Ось такий коментар про ідею створення маркетплейсу від піар-менеджерки Толоки 2020 Вікторії Петрової. Друзі, ми в програмі «Між нами» говоримо із членкинею оргкомітету Олесею Лапіковою та представницею історико-урбаністичного майданчику Толоки Наталією Лобач. Шановні пані, то, наскільки я зрозуміла зі слів пані Вікторії, маркетплейс – це лише презентація книжок, які потім можна буде купити офлайн. Чи щось не так? Ні, ці книжки можна прибрати онлайн. Маркетплейс на літературно-мистецькому фестивалі Толока – це сторінка у Фейсбуці, де зібрані книжки, які самі видавництва пропонують показати гостям фестивалю більш детально. Там можна ознайомитися з асортиментом видавництв за рубриками. Там дуже зручно все поділено за віком, за напрямами, за жанрами. Можна подивитися, якщо вас цікавить якийсь певний окремий жанр, ви можете переглянути асортимент, який пропонують видавництва саме у цьому жанрі, і перейти за посиланням на інтернет-магазини саме з цих видавництв і прибрати ці книжки вже зі знижкою. Це десь 5-10% за промокодом Толока. Таким чином можна дізнатися більше про книжки, які видаються в Україні, і придбати їх за вигідною ціною. На історико-урбаністичному майданчику можна буде придбати теж книжки? Таке питання. Дивіться, точно буде... Адже презентації книжок будуть. Так, будуть презентації книжок. Щодо деяких ще йдуться перемовини, наскільки, скажімо, можна їх... може, вони будуть в доступі, да? Але в будь-якому випадку будуть представники і представниці, тобто автори цих книжок, і я думаю, що якось це питання вирішиться. Да? Приходьте в будь-якому разі і подивіться, чи придбати, або чи там замовити, або десь подивитися. Тобто це все буде там вже, де вже зрозуміло, і я думаю, що якби і зручно. Тим паче поруч стоятиме книжковий ярмарок, можна буде зробити буквально 3 кроки і потрапити до видавництва. Вероніка цікавиться, автограф-сесія передбачена? Автограф-сесія кого? Тому що в нас доволі багато хедлайнерів, багато цікавих авторів. Давайте про них поговоримо, хто буде.
Ну, я не знаю, особисто для мене must see, must be на Толокіці це Сергій Жадан, це Олег Сенцов, це Андрій Кокотюха, це такі музичні гурти, як «Собаки в космосі» разом з Сергієм Жаданом, це гурт «Атвінта», це сестри Тельнюкс, просто неймовірною музичною програмою. Тобто дуже багато цікавих особистостей, яких цікаво слухати, які можуть запалювати публіку і говорити дійсно важливі цікаві речі, які запам'ятовуються надовго. Ірина Карпа буде чи буде тільки скайпом? Ну, за моїми останніми даними вона має приїхати, тож чекаємо. Власне, віковий ценз якийсь є, чи всі віки можуть прийти? Всіх, ну, взагалі ми категорій. Запрошуємо абсолютно всіх, тому що в нас є і дитячий майданчик, куди, звісно, можна приходити з дітьми. Ми не можемо то встановити якісь певні обмеження. А, звісно, на музичний майданчик, який працюватиме вже ввечері, після 20.00, ну, там бажано дотримуватися певного вікового цензу, я думаю, цілком адекватного та зрозумілого, тому що діти, в принципі, так пізно вже не мають гуляти самостійно на вулиці. Але, тим не менш, ми запрошуємо всіх бажаючих. Ну, окрім того, ще на фестивалі буде традиційна премія «Найкраща книжка». Саме про неї хотілося б послухати коментар. Так, піар-менеджерка Вікторія Петрова і розповіла нам про найкращу літературну книжку літературно-мистецького фестивалю «Толока-2020». Зараз дізнаємося, що саме відбуватиметься. Премія «Найкраща книга Толоки», на неї зібралося багатенько книжок, десь 30 видавців подали по кілька книжок, вже їх вичитали. Ну, всі заходи Толоки стартують 13 числа, і ми так плавно входимо у вихідні, показуємо, у нас буде купа цікавих заходів, але офіційне відкриття ми зробимо 15 серпня у суботу, і 15 ж серпня у суботу на офіційному відкритті ми будемо нагороджувати переможців цієї премії. Ось так зазначила піар-менеджерка «Толоки-2020» Вікторія Петрова про премію «Найкраща книга літературно-мистецького фестивалю «Толока-2020». У нас в гостях Олеся Лапікова та Наталія Лобач, представниці цього заходу. Шановні пані, вхід вільний чи за попередньою реєстрацією? Можливо, обмеження будуть, оскільки все-таки карантин, хоч і адаптивний, але триває. Вхід абсолютно безкоштовний, прийти може будь-яка людина, яка почувається себе здоровою, має нормальну температуру, не має ознак захворювань на коронавірус. На вході до локації Толоки будуть видаватися медичні масочки, будуть стояти антисептики, тож людина, яка приходить, вона має забезпечити певний мінімум соціальної відповідальності та відповідально ставитися до здоров'я інших людей навколо себе. Крім цих обмежень, які стосуються саме карантинних заходів у нашій Запорізькій області, в принципі, вхід не обмежений. Ті, хто буде виступати, доповідачі, літератори, так само будуть в масках? Ну, так як вони будуть виступати на сцені, між ними та глядачами буде певна дистанція, тому, я думаю, це вони вже будуть дивитися, визначатися, як їм буде зручно. Ще не менш, ми точно забезпечимо дистанцію. Ще раз нагадайте дати проведення і місце проведення. 13-23 серпня цього року, вже от прямо сьогодні ми стартуємо, і ми знаходимося на проспекті Маяковського. Стартуєте у котрій годині, до речі? 16.00. Кожного дня, так? Так. До 23-го, 16-ї і до? До 21-го, думаю. Друзі, тож, стартує сьогодні Толока, стартуємо разом з Толокою і ми. Будуть працювати виїзні студії на проспекті Маяковського. Суспільне запросить наших шановних гостей, а також тих, кого ви запросили до своїх локацій виступити. Можете ставити свої питання просто зараз, пізніше на прямих ефірах будемо їх ставити гостям прямої виїзної студії. Так, хотілося б сказати, що долучайтесь до нашої сторінки у соцмережі Facebook «Суспільне Запоріжжя» для того, щоб дивитися онлайн-трансляції виїзної студії, адже вони будуть. Ну і залишайтесь на хвилі Українського радіо Запоріжжя, адже і там ви зможете нас почути і побачити. Друзі, у нас у студії були членкиня оргкомітету Олеся Лапікова та представниця історико-урбаністичного майданчику Наталія Лобач. Толока-2020 стартує просто сьогодні. Завітайте.
Хотілося ще, раз нагадати всім тим, хто, можливо, тільки долучився до нашої компанії, що переглянути сьогоднішню програму ви зможете на нашому YouTube-каналі «Суспільне Запоріжжя». І також приєднуйтесь до інформаційного партнерства за допомогою нашого офіційного сайту zp.suspilne.media, адже і там будуть з'являтися цікаві матеріали, які ви зможете переглянути і перечитати. Олександр Пашненко, Юлія Коробець з вами на Суспільному. Побачимось і почуємось. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».